Раз дещо в такій енергетично-економічній площині поспілкуємося. Інвестиційний банкір Сергій Фурса з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо. Добрий день. Дякую, що доєдналися. Передусім, отже, пане Сергію, Казахстан за різними оцінками входить до числа країн, які мають досить серйозні запаси природних копалин. Згадаємо той такий уран, якщо я не помиляюсь, там близько 40% світового запасу. Згадаємо і нафту, і газ. Енергетично те, що відбувається зараз в Казахстані, який матиме наслідок? Ну і тут цікаво, звичайно, в контексті України. Якщо я не помиляюсь, свого часу Герман Галущенко навіть припускав, що 660 тисяч тонн вугілля може прийти з Казахстану в Україну. Отже, що нас поєднує економічно-енергетично і наскільки ці події повпливають? Будь ласка. Ну, дивіться, ці події жодним чином ні на що не повпливають. Тому що насправді зараз дійсно там Путін затвердив свій контроль над Казахстаном. Такаєв скинув Назарбаєва і сам став Євбаси, чи ким він там став. Але по суті для України це нічого не змінює. І дійсно зараз, може, у самого керівництва Казахстану буде менше бажання продавати нам вугілля. Але по суті, якщо раніше таке бажання і було, все рівно це вугілля мало пройти територію Росії. І якщо Росія не бажала, щоб ми його отримали, вона просто не дозволяла транзиту. Тому якщо зараз Росія не буде бажати, щоб ми отримували вугілля, а скоріш за все вона не буде, вона може вплинути прямо в Казахстані і нам там не будуть його продавати. Угу. Але суті це не міняє. Так чи інакше, це вугілля не могло потрапити до України. Якщо ми говоримо про експорт і імпорт, наскільки тут наші країни пов'язані, і чи доречно говорити теж про якісь втрати, ну, в разі, наприклад, там часткового припинення цих економічних зв'язків? Ні, дивіться, я не думаю, знову ж таки, втрати можливі тільки під впливом Росії, оскільки транзит так чи інакше йшов територію Росії, то суттєвих втрат, суттєвих змін в економічній політиці, в принципі, Казахстану не відбудеться. Там внутрішній перерозподіл від одної сім'ї до іншої пройде, да? Але цей перерозподіл – це внутрішня там боротьба. А на нас це не вплине. Ну, в Казахстані є ж і свої економічні інтереси Сполучених Штатів, та і, напевно, що інтереси має і Китай. Як ці два гравці можуть повпливати і реагувати на ті події, які є? До речі, щодо реакції, бачимо, наскільки обережні і в Європейському Союзі реакція, і в тих самих Сполучених Штатів. Ну, тому що все відбулося в межах такої відносної сірої легітимності, да? Тому що де-факто ж Такаєв хоч і здійснив двірцовий переворот, де-факто, да? Але він де-факто був юридично президентом Казахстану, тобто майже нічого не сталося. Я не думаю, що інтересам економічним чи Сполучених Штатів, чи Китаю щось загрожує. Угу. Почули. Дякую, Сергію, за коментарі. Нагадаю, Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на зв'язку.